40 років ув'язнення дістав екс-лідер боснійських сербів, військовий злочинець Радован Караджич. Вирок оголосили в Гаазькому суді. Почути його зібралися сотні людей. Охочих потрапити до суду було так багато, що міжнародний трибунал виділив додатковий конференц-центр. Олександра Чернишук, далі. Міжнародний кримінальний трибунал з колишньої Йогославії визнав тодішнього лідера боснійських сербів Радована Караджича винним у злочинах проти людяності під час боснійської війни у 90-х. Караджича звинуватили за 11 пунктами. Серед них – геноцид у місті Сребрениця та масові вбивства і катування людей під час облоги Сараєва. Суд зробив висновок, що представники сербів змушували боснійців виконувати політичні і урядові замовлення, вчиняти злочини проти людяності, вбивства, винищення людей, депортацію, насильницьке переміщення і переслідування. Поки оголошували вирок, біля будівлі суду зібралися сотні людей. Не обійшлося і без сутичок з поліцією. На батьківщині Караджича у Боснії і Герцеговині люди уважно спостерігали за засіданням трибуналу. І через 20 років після війни ставлення до Караджича неоднозначне. Жодне покарання для нього не компенсує сім'ям загиблих їхніх втрат. Я приїхав сюди, щоб підтримати боротьбу сербського народу за правду і право на життя. Під час громадянської війни в Боснії і Герцеговині було вбито близько 100 тисяч людей та скоєно інші злочини, масові зґвалтування і депортацію. Караджич був лідером боснійських сербів. У липні 1995 року у Сребрениці сербські солдати та ополченці стратили близько 8 тисяч мусульманських чоловіків та хлопчиків. Того ж року при облозі Сараєва через артилерійські обстріли загинуло 10 тисяч людей. Радована Караджича затримали в Сербії 2008-го, після того, як він 13 років переховувався від правосуддя. Олександра Чернишук, новини на Першому.